Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Президенту України Володимиру Зеленському зараз не варто зустрічатися з олігархом Ігорем Коломойським, оскільки його на весь світ оголосили токсичною людиною. Однак Коломойський продовжує контролювати кілька важливих компаній, і ці питання треба якось вирішити. Крім того, олігарх володіє такою стратегічною зброєю, як телеканал «1+1». Про це в ефірі «Апостроф Лів» на «Апостроф ТВ» розповів журналіст-політик і нардеп 8-го скликання Сергій Лещенко, коментуючи боротьбу з олігархами, оголошену командою Зеленського. «Я думаю, що боротьба з одним достатня для того, щоб сказати, що боротьба йде. Ми бачимо, що відбулося суттєве обмеження впливу Медведчука, як на економічні, так і на медійні процеси в Україні. Що стосується подальших кроків, то для цього знайдено дуже правильний, хоча й нетрадиційний інструментарій – Рада національної безпеки і оборони. Тому що цей орган, на відміну від багатьох, є конституційним, тобто прописаним у нашій Конституції. Власне кажучи, він і створювався для вирішення подібних завдань. Але протягом багатьох років РНБО була відстійником, щоб кудись працевлаштувати людей, яких звільняти шкода. Але і на провідних посадах їх бачити не треба. Туди скидали піскуна якихось заступників міністрів, які не мали можливості далі працювати на посадах. В часи Януковича туди Сівковича відправляли, куди він перестав влаштовувати на посаді віце-прем'єра Злочевського, коли його звільняли з посади міністра екології. Клюєва, коли він теж був знятий з посади в новому уряді, вже другому уряді Януковича. Це був такий собі відстійник. Але зараз це має зрештою зробити РНБО провідним органом для вирішення подібних питань, які становлять небезпеку для нашої держави. Коломойському, звичайно, хотілося б зустрітись. Але навіщо це Зеленському? Ми ж розуміємо, що на кожному дереві біля офісу президента зараз сидять журналіст-розслідувач із камерою, який дивиться, хто приїжджає в офіс. У Конча-Заспі теж непоміченим проїхати непросто. Тим паче у сучасних умовах можна спілкуватися не особисто. Але зараз Зеленський найменше прагне зустрічі з Коломойським, тому що це йому не потрібно. Коломойського на весь світ оголосили токсичною людиною, якому американська адміністрація певним чином оголосила війну. Американцям, можливо, і простіше з санкціями. А от пану Зеленському з Коломойським все одно доведеться щось робити, сказав журналіст. По-перше, його позбавили впливу спочатку на Приватбанку у часи Порошенка. Зараз його позбавили впливу на державну компанію «Центренерго». Нерозв'язаним залишається ще питання «Укрнафти», тому що там 50% у держави, а 40% у Коломойського. Є ще питання Кременчуцького нафтопереробного, який теж контролюється Коломойським, але там є державна частка. Тобто ці дві точки треба якимось чином розв'язати та забути один про одного, для того, щоб не потрапляти в залежність. Але головний актив – це, звичайно, канал 1+1, тому що це медіазброя, яка може президентів дуже боляче атакувати або навпаки підтримувати. І тут Коломойський буде розігрувати цей джокер до останнього. Але з іншого боку, немає монополії в нього ні на телебаченні, ні на ринку нафтопродуктів. Тобто у нас ринки достатньо демонополізовані, хоча і є присутність олігархів. Тому ми бачимо, наприклад, останніми роками на каналах Коломойського все менше і менше компліментарних сюжетів. Натомість на каналах Пінчука або Ахметова до влади ставляться позитивно-нейтрально. Тобто відбувається хеджування ризиків з боку адміністрації. Це політика, про яку пан Кочетков може дуже добре розказати, бо він був біля витоків команди Кучми. Саме так Кучма робив. Він балансував між групами впливу, не дозволяючи нікому сісти на голову. Хоча на останньому етапі це йому вдавалося все менше і менше. Там уже домінували певні групи. Але перші 6-8 років президентства він лавірував і дозволяв собі бути незалежним у своїх рішеннях, наближаючи одних, віддаляючи інших. Таким чином, напевно, найбільш ефективно скористався своїми повноваженнями президент. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал «Блог Разумовського», підписуйтесь на телеграм-канал «Блог Разумовського», тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!